8 вересня довгожителька села Бедевля Марія Михайлівна Шобей відзначила особливу дату – столітній ювілей. Привітати улюблену маму, бабусю, прабабусю прийшли рідні та представники Бедевлянської сільської ради. Теплі слова вітань і найщиріших побажань здоров'я лунали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Їх сторічній іменинниці передав помічник нардепа Михайло Штивко. Не обійшлося і безцінного подарунку. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, бажати вам міцного здоров'я, щоб ви залишилися такою ще на багато років. Здоров'я вам, щастя! Ювілярка гарно почувається і охоче розповідає про своє життя. Доля жінки склалася нелегко, адже була найстаршою у багатодітній сім'ї, де виховувалося 10 дітей. Роботи в селі завжди вистачало. Боже, Боже, як було дуже всяко тяжко. Ну, так колимся вдала, та 10 нас, та то в кружі, та кухом поробила, та то дітвора, а на моїх руках усе. Мама з дітьми заняті, а в мене і корови, і копання, і жниво, і що робота деяка. І молоко дитячого давно чехи були, 20 років чехи були, я ще вчила при чехах. А так їм ще добре вчила, що я тепер тямню. Жінка рано овдовіла і самотужки ростила дітей. З 8 дітей залишилися лише син та донька, з якою і мешкає зараз. Рідні розповідають, це перша сторічна ювілярка в їх роду. Бабуся Марія залюбки дивиться новини по телебаченню, переймається суспільно-політичною ситуацією в країні. При цьому залишається побожною людиною. Бачаю добре, все здорово, окремо у неї був інсульт. Та дали він на ногу, що не годно ступати, а на кінеш не болити. Читає, молиться, а голова тяжка. Чує, видить. Сама ювілярка зізнається, її улюблена справа – читання книжок на християнську тематику. Каже, довголіття – подарунок від Бога. На питання, що потрібно для того, щоб прожити такі гарні роки, розповідає. Що робити гія? Гія дуже Бога не забувати. Аби Бог дав здоров'я та щастя усім. Залишається побажати Марії Михайлівні зустріти ще не один день народження в рідному колі. Міцного здоров'я, спокою та побільше радісних моментів.